Перше питання було найголовніше, пріоритетніше, особливо зараз, це питання Донбасу. Донбасу розглядалося воно таємно, деталі я не можу розказати. Ситуація на Донбасі сьогодні контрольована, є дійсно питання, ми готові відповідати на ці питання. Армія готова, це найголовніше. Ми розуміємо, що є в засобах масової інформації, поширюється багато різної інформації. Тому я б хотів, щоб українські громадяни довіряли тільки офіційним заявам нашого генерального штабу чи Офісу Президента України. Але деякі деталі я хочу обговорити завтра особисто, і це головна тема, з якою я їду і буду зустрічатися з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. І також після нашої вічної зустрічі буде ще відеозустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Важлива зустріч. Поки що у нас такий нормандський формат. Але це важливо підготовлююча зустріч до нормандського формату. Що стосується другого питання було, це персональні санкції. Рада національної безпеки та оборони буде впроваджувати санкції до другої частини контрабандистів. Застосовуються санкції будуть до 12 осіб, до їх юридичних, до фізичних та юридичних осіб. І це теж не фінал за ці 30 років. Дійсно, у нас прям такий пласт контрабандистів. Таке відчуття, що це як окрема професія. Але держава не робила державне замовлення, хоча вони, такі професії існують. Ну і бачимо, хто з контрабандистів сьогодні цим займається Служба безпеки України, хто з контрабандистів має скільки паспортів, скільки громадянств, багато з них дійсно мають подвійне, навіть три громадянства. З цим питанням також ми розберемося, я вважаю, достатньо швидко. Було декілька економічних питань і важливе питання я запропонував Раді національної безпеки та оборони і Офісу Президента разом з Антимонопольним комітетом розробити новий законопроєкт. Такого у нас в Україні не було. Вважаю, що сьогодні це один з пріоритетів. Розробити фундаментальний законопроєкт про статус олігарха в нашій країні. Що буде з такими людьми, які будуть впроваджувати санкції, як олігархи будуть перетворюватись на бізнесменів. Тому що ми підтримуємо великий бізнес, будь-який бізнес в Україні. Вплив олігархів на Україну, на вибір України, на економіку країни, на закони країни, на Верховну Раду України. Цього, мені здається, допустити більше не можна, тому буде розроблятися законодавча ініціатива з приводу олігархів. У нас був прекрасний візит в Туреччину. Я хочу подякувати уряду Туреччини і особливо пану президенту Ердогану. Він дійсно підтримує Україну. Ми з ним підписали низку важливих документів, але найголовніше сьогодні, особливо якщо ми говоримо про перше питання, про яке ми говорили, геополітичне питання, питання спокою в Україні і підтримку наших західних партнерів. Це важливо, що Ердоган підтримує Україну, підтримує наші тимчасово окуповані території, підтримує Крим, нашу позицію, не визнає анексію Криму. І дуже важливо, що ми з ним говоримо про особливі умови сьогодні для українського і турецького туриста, громадянина. Говоримо про те, щоб можна було збільшувати дійсно рівень туризму українців і громадян Туреччини. Це дуже важливо. Я думаю, що особливо зараз, мені здається, ми повинні підтримати один одного. Він підтримує нас
нашу незалежність, наш суверенітет. Ви чули, що росіяни сказали, що вони будуть обмежувати туристів чи туризм з Російської Федерації в Туреччину. Це їх особисті справи, а я думаю, що нам треба навпаки нарощувати і показати, що ми підтримуємо Туреччину.